Сьогодні у нас 18 травня. Зараз я знаходжуся в своєму саду, точніше на першій своїй ділянці. І в цьому відео нічого не буду розказувати, а просто хочу показати, в якому стані зараз мої яблуні. А в другій половині відео покажу інші плодові дерева, які фрагменти яких я знімав на дві десь неділі раніше. Зараз оце яблуня, сорт, який схожий на Golden Delicious, але вона все-таки відрізняється від цього сорту. Але яблунька, оце шостий рік, цвіте дуже файно. В тому році було тільки, здається, 3 чи 4 суцвіття, тому що в позатому році на цій яблуні був сумасшедший перегруз. І хоча яблочки були невеликі, але їх було дуже забагато. В другому ярусі зроблені щепи, і навіть одна щепа зацвіла. Це сорт, який я також не знаю, але у мене одне деревце таке дуже хворобливе, тому я продублював цей сорт на цьому деревці. В цьому році вже починає давати прирости, і думаю, що за цей сезон вона, ця яблунька, мені створить другий повноцінний ярус. Наступна яблуня Чемпіон, також шостий рік, і також в тому році було на ній трохи яблук, тому в цьому році бачу тільки декілька суцвіть. Так само і наступне деревце, це також яблуня Чемпіон, на якій також тільки декілька суцвіть. Наступні дві яблуні Джона Голд. На цій яблуні в тому році я зібрав майже 4 відра яблук. Тому в цьому році вона цвіте дуже скромно. Ну, вже практично перецвітає. Але що, я думаю, що все ж таки якийсь десяток яблук на цій яблуні має бути. А наступна Джона Голд цвіте ось так рясно. Ну, також, точніше, вже перецвітає. Ще де-не-де залишаються квіти живенькі, а де-не-де вже, ось бачите, опадають пелюсточки. Ось така файна яблунька. Наступна яблуня Симиренко. Мене за неї, так скажу, аж душа болить. Вона хоча і зацвіла. В тому році вона мені 2 відра яблук дала, а в цьому році вона чомусь дуже-дуже хвороблива. І я думаю, що саме із-за зайвої води, яка у мене стояла на рівні з землею з нового року, ця яблуня чомусь тут в самому низу найбільше постраждала. Дуже шкода. Я навіть думав цвіт обірвати, але оскільки його тут небагато, то нехай буде, воно великої ролі не зіграє. Хоча ось дивлюсь, в цьому місці листочки більш-менш живенькі. Так що думаю, що можливо все ж таки буде все з нею добре і за літо вона відновиться. Але дуже шкода, бачите, як не старайся, а без проблем, ну ніяк. Наступний сорт, я думаю, що це сорт Луна може бути, тому що яблука дуже схожі. І я чомусь думаю, що це дерево може бути на насінневій підщепі, тому що воно розвивається зовсім по-іншому у порівнянні з іншими плодовими деревами. Тут я робив щепу, продублював сорт Флорина. Інша щепа поки що, як бачите, не стартувала. Але тут дуже велике листя на цій яблуні. Порівнянні з іншими яблунями, я ж кажу, вона розвивається занадто інтенсивно. І стовбур у неї також найтовщий з усіх дерев. Ну, так скажу, я не дуже радий, що мені підсунули на насінневу підщепу. Але побачимо, що з цього вийде. Дуже важко буде її стримувати в рості, тому що в неї деяка брунька є. Вона вся почала рости і вся дає прирости. До речі, треба буде десь на днях
обробити сад. Ось нехай уже доцвіте, бо ось бачите, листя покрутилось, мурав'ї лазять, попелиця доїдає. На цій яблуні небагато суцвіть, і я думаю, що яблук 5, можливо, і зав'яжеться. Наступна яблунька Айдарет, у якої розпочинається третій сезон. Також зацвіла одним суцвіттям, але це добре, що вона не цвіте рясно. То в неї буде більше сили створювати вищу та ширшу крону. Наступна яблунька Red Chief. Уже я її показував не один раз. Цвіте дуже рясно, але листя також такі дуже дрібненькі. Видно, що вона також, мабуть, від зайвої вологи трохи коріння в неї постраждало. Ну, якщо вона розвивається і листя більш-менш не підсихає, то я думаю, що з нею повинно бути все гаразд. Яблунька Топаз розпочинається, здається, четвертий чи то п'ятий рік, уже й не пам'ятаю, за ці яблуні, які я тут досаджував. Також дуже рясно зацвіла. В тому році було 3, здається, суцвіття, але нічого не зав'язалося. В цьому році тут суцвіття на суцвітті. Уже практично перецвіла, тому ждемо від неї гарного результату. Гарно відновлюється в цьому році. Наступна в нас Фуджі і має лише одне суцвіття. Але я не сильно за це переживаю. От цікаве листя у них таке, як воно називається, шуршавеньке таке, матове у цього сорту. Таке як навіть присипане якесь чуть-чуть, як ото, знаєте, легенько-легенько так мукою. Гарно розвивається яблунька. Наступна в мене це Слава переможцям. Бджілка працює. Хоча яблуня рання така осіння або пізньолітня, але ще не зовсім перецвіла. Робив я також на ці яблуньки щепи. І всі щепи гарно стартанули. Лише оця одна, поки що так вона трошки слабша. Але це не страшно. Три щепи стартанули в різні сторони, і в крайньому випадку з їх можна сформувати будь-які гілки в будь-яку сторону. І ось так по штамбу доверху цвіт. Наступна яблуня Джона Голд Ерлі Квін. В неї трошки занизько оцих дві гілки. Але я нічого з цим уже зробити не зможу. Не хочу я їх відрізати. Вони як слугують як якорь, так скажемо. Тут ось чуть вище, десь сантиметрів 80-90, я також зробив прищепи. Сюди щепив я сорт Чемпіон. Продублював на всякий випадок. Так, дуже гарно вона цвіте, це яблуня. Можна сказати, що рясніше за всі яблуні. Тут підщепа у нас 54-118. І мені в цьому році поки що вона подобається. Бо в тому році на цій підщепі щось яблука були хоч і багато, але дрібні. Наступна яблуня – це щось із Джона Голдів. Яблука доволі таки теж були смачні, хоч і дрібнуваті. Можливо, в цьому році їх трошки буде менше. Можливо, вони будуть кращого товарного вигляду. Так, і ось вперше я побачив, ось мучні староса у мене напала. Тому мені треба десь на днях обов'язково обробити цей сорт. Ну, не цей сорт, а всі дерева в своєму саду. Хай уже доцвітають. Сюди в крону я щепив Golden Delicious. До речі, робив там ще з тої сторони, з іншої, пробував
окулюровку прямо ось в стовбур дерева, але щось вона не пішла. Ну нічого. Чому там робив? Тому що мені саме в цьому напрямку не помішала б гілочка. Яблуня муцу також на підщепі 54118. І також мене дуже дивує цвітіння на ній в цьому році. Квіти дуже такі крупненькі. Ну, десь на відсотків 50 вона вже перецвіла. Залишилися тільки коронки. Так, оцих зараз хожу 2-3 рази на день, трохи збираю всіх цих жучків, щоб менше хімії використовувати. Сорт яблуні Ліголь. В цьому році риденько вона зацвіла. Десь одне суцвіття на 40-50 см. Вона вже перецвіла. Тому не знаю, як там буде видно на камеру. Ось на такій гілиці тут чуть більше суцвіття. В тому році дуже файні яблука були. І найбільше яблуко було десь 360 грам. Цей сорт треба гарно нормувати, тому що можна зовсім залишитись без врожаю, якщо дати перегруз. Молода яблунька, в якої починається третій рік, Green Sleeves, також в цьому році дала 3, чи то 3, чи то 4 суцвіття. Уже практично перецвіла. Наступна яблуня, це також 6-й рік розпочався в неї. Це ще одне деревце того сорту, що я не знаю. Яблука схожі на Golden Delicious. Цвіте також в цьому році гарно, хоча трошки менше, як те інше деревце. Робив я тут щепи, значить отут щепа не стартонула, але тут стартонула ось нижня брунька. Тому я тут нічого більше не робив, просто її залишив для відновлення цієї гілки. А тут помаленьку, не знаю як там видно, а тут помалу стартує. Тому поки що я залишаю. Тут також оця брунька починає така червоніти. Це сюди я продублював сорт Red Chief. Хотілося б тут розбавити оцей жовтий колір цих яблук темно-бордовими. Буде таке цікаве поєднання. Ще одна яблуня шестирічка, але я її переформовував. Хто не слідкує за моїми відео, то ось так, бачите, дерево було зрізане і дало отакий жировик. І з нього формується ось перший ярус гілки. Уже деревце намагається зацвісти, але із-за зайвої води з ним щось відбувається недобре. Я думаю, що воно все ж таки за літо відновиться. Можливо, навіть деяке яблуко тут зав'яже. Сорт не знаю, але яблука дуже смачні. Десь там 2-4 роки назад я робив дегустацію, мені це яблуко подобалось майже більше за інші. Незрозуміло, листочки підсихають, значить, можливо, щось коренева система трошки пошкоджена була, бо отут, бачите, ось видно цей ручійок, отут від нового року вода стояла. Ну, звичайно, вона там іноді підмерзала, але рівень держався практично на рівні з землею. Наступна яблунька шестирічка, це в нас Флорина. В тому році також тут було два повнющих відра яблок. Були різні яблука, і крупніші, і дрібніші. Ну, яблунька ще все ж таки молода. В цьому році цвітіння трошки рідше, але все одно його, так скажем, достатньо. Яблуня гарно розвивається, я її трошки підв'язував, бо в тому році теж була зайва вода, і чомусь воно, це дерево, почалось нагинатися в одну із сторін. Тому прийшлося його ось так натягнути з двох напрямків. Ось така маленька яблунька. Це у нас має бути сорт Еліза. В цьому році цьому деревцю починається другий сезон в моєму саду. Ось бачите, навіть
намагалася ця яблунька зацвісти. В цьому році вже починаються прирости, а в тому році практично дерево не виросло. Дало прирости по 5 см і на сезон повністю припинило свій ріст. Наступне таке ж саме молоде деревце, це сорт у нас топаз. Нормальненько відновлюється, уже почалися прирости. І я думаю, що на наступний рік ця яблуня також зацвіте. Яблуня чемпіон також молода, але вона розвивається, так скажемо, найкраще із усіх молодих яблунь. І навіть зацвіла доволі таки рясно, як на другий рік. Хоча ці яблуні всі садилися як двохрічки. Яблунька десертне, не цвіте. Ну, зрозуміло, чому не цвіте, тому що на ній ще навіть немає бокових гілок. В цьому році почала інтенсивний ріст. В тому році практично вона так само зупинилася по якійсь причині сильно в рості. Ну і ще отака одна молода яблунька. Також оце чи Ерлі Женєва, чи десертне. Оце я цих дві яблуні путаю поки що. Тому що як будуть на них яблука, тоді вже буде більш зрозуміло. Також в цьому році почала давати прирост. Так, ну і передостання яблуня. Уже також вона перецвітає. Є в мене підозра, що це може бути також топаз. Але поки що я буду вважати, що це в мене рубінола. Тому що я дивлюся, що перецвіла вона разом із топазом. Але на топазі квітка світліша. А тут та квітка була така, знаєте, яскраво виражено рожева. Хоча зараз вона трохи посвітлішала. Ну що ж, побачимо в цьому році і на тому, і на цьому дереві будуть плоди, то буде що порівняти. Так, і остання яблуня в цьому відео, це сорт, старий, дуже відомий сорт, Антоновка. Значить, на ньому також, скільки тут, 2 чи 3 суцвіття. Хотілося побачити хоча б одне яблучко на ньому. На цьому деревці, і щоб цей сорт дійсно підтвердився. Я думаю, що з трьох суцвіть, можливо, одне яблуко і залишиться. Ці всякі жучки, на грушах дуже багато листовертки. Зустрічаю останніх 2-3 дні. Листя дуже цікаво скручується, коли розвертаєш, а там 2-3 таких міліметрових яєчка, або як вони там називаються ще. Так, ну а зараз я далі продовження відео, це фрагменти, які я знімав десь 2-3 неділі раніше. Груші, вишні та сливи. Цвіт груші сільва. В тому та позатому році було лише по 2 плоди. Дуже смачна, соковита, солодка груша. Наступна груша купувалася як сорт Рікс, але в тому році були плоди і більше схожі на сорт Парижанка. Наступна груша купувалась як лісова красуня. Було декілька плодів на цій груші, але поки що нічого не зрозуміло. Побачимо в цьому році. Цвіт груші талгарська красуня. В тому році цвіту було майже стільки само, і по осені зібрали повний ящик плодів. Цвіт азіатської груші схожої на сорт темболі, хоча купувалася як секуї. Ще одне дерево груші – лісова красуня, хоча купувалося як талгарська красуня. У верхній частині дерева зроблені щепи іншого сорту. Цвіт груші стрійська. Зацвіла вперше. Дуже смачна, соковита та солодка груша. Цвіт груші, можливо, Вікторія. Зацвіла найперша
десь приблизно на 10 днів раніше за всі інші сорти та має найбільш інтенсивне цвітіння. Наступна груша купувалася як дельбар'ю. Зацвіла вдруге. В тому році було декілька суцвіть, але, на жаль, нічого не зав'язалося. Цвіт груші яблунівська. В поза тому році була лише одна грушка. В тому році відпочивала, а на четвертий рік дала ось тільки суцвіть. Цвіт груші киргизька зимова. На жаль, в дерева дуже пошкоджений штамп. Цвіт груші купованої як сорт Вікторія. Зацвіла вдруге, має доволі таки рясний цвіт, але пошкоджена другий рік підряд кліщем. В цьому році оброблялося вермітеком. Результат поки що не зрозумілий. 50 на 50. Цвіт вишні купованої як сорт шпанка. Дуже погано розвивається, тому, можливо, в наступному році переприщепиться. Цвіт вишні купованої як мелітопольська рання, але розвивається так само погано, як і попередня, можливо, дві однакового сорту. Цвіт звичайної дикої вишні, але має великі крупні плоди. На шостий рік зацвіла ось так рясно. В тому році було близько півлітра вишень. Цвіт невідомого сорту вишні, хоча купувалася як черешня космічна. Цвіт вишні пізнього сроку дозрівання, невідомого сорту. Формується кущем, дуже слабо росте. Прирости мінімальні. Цвіт ще однієї дикої вишні. Зацвіла десь приблизно на 50%. В цьому році набагато краще, ніж в попередньому. Цвіт черешні жовточок на четвертий рік. Чомусь дуже погано росте. В тому році дала прирости лише близько 10 см. Цвіт черешні сем. На п'ятий рік ось так рясно зацвіла. На даний момент сорт черешні Валерій Чекалов вже перецвів. Цвіт сливи поки що невідомого сорту. Зацвіла вдруге. В тому році, на жаль, нічого не зав'язалося. В крону зроблено 5 щеп, ймовірно, абрикосу сливи «Чорний принц», тому що дерево дуже пошкоджене і, можливо, пропаде. Цвіт червонолистової аличі лихни. Дуже гарно зацвіла. В тому році цвіту було стільки ж, але, на жаль, із-за заморозків нічого не зав'язалося. В цьому році, можливо, ситуація буде краща. Цвіт сливи схожий на сорт «Президент», хоча купувалася як слива сорту «Медова». В цьому році дуже гарно зацвіла.